Так, всім привіт! Вітаю вас на каналі ГНІТ. Ми продовжуємо проходити Batman Arkham Knight, а точніше додаткові завдання. Циц. В минулій серії з ким я там справився, я вже забувся. Я справився з Дестроуком, по-моєму. Так, і трошки ми зробили завдань для загадковника. Так, я згадав це все. Між серіями тут буквально трішки побігав, знайшов, по-моєму, ще одного пожежного і не так багато загадок. Бо чесно, типу, мені реально треба буде всі трофеї позбирати, щоб рятувати жінку-кішку, чи ні? Я в цьому не впевнений просто. Якщо всі, то це, їх тут занадто багато, я не можу це зробити. Я вже ось знайшов 95 з 243, і я вже задовбався, чесно, цього дуже прям багато. Подивіться на це. Тут, бляха, щось треба знищити, тут щось треба знищити, тут якісь, бляха, трофеї, фігеї і так далі, тому подібне, щось таке. А, це падіння лицаря. Ні, падіння лицаря не зостається вже на самий останок. Тобто це ж таке. А, помічник загадковника. Якийсь там чувак громіло. А воно так позначає на карті? Прикольно. Ладно. Погнали ми тоді сюди, коротше. Це в нас що там? Знову таки треба рятувати жінку-кішку. І позаймаємось ми сьогодні цим. О, давайте зробимо завдання, чому ні? А, мені треба всіх зараз вирубити, чи ні? Я цих я так не вирублю. А куди ти? Він ж зараз складеться, ні? Ні, тут і складаються, точно. Ну, мене вже спалили, ні, я так не пройду це завдання. Давайте, чесно, для разнообразя, я там інколи буду якийсь трофейчик Рідлера збирати. І зараз я цей також хочу зібрати. І відлетю від них, щоб вони від мене відстали. А ще перед цим я ось цього чувачка собі допитаю. Ти його не бий, головне. Мені не треба його добивати, мені треба буде допитати потім. Кажи, давай, бігом. I'll talk. Секунд, бляха. Так. Погнали. Во, ось ці роботи стоять. Оп. Вони на мене втикають. Що ви ждете? А ну! Я грибу. Так, цих я вдарити не можу. Просто фізично. Від цього вони увертаються. Як мені тоді їх добити? Стривай, що ця кнопка означає? Во! В них колір міняється просто. Alt плюс 3, груповий вирішальний удар на землі. Все, диви, розгадав загадку. А я не бачив раніше того перемикача. Моє. Оце приблизно так воно і робиться. І це, уявіть, цілу кучу цих штук треба позбирати. Ну, довго. Давайте ще, в принципі, оцей зберу. Раз я вже тут поряд. Так, 90 метрів сюди. Тут треба розбити машиною цей. Собі прохід. А де вас так багато набралося, чуваки? Так це робиться. Так це забирається.
Що деякі речі є абсолютно неочевидними. Так, і залазимо знову в цей гараж. Давай, Енігма, появляйся. Що ти мені будеш розказувати цей раз? You literally cannot imagine what it's like to be so intellectually removed from the rest of the human race. I couldn't honestly say you offer me a battle of wits, Dark Knight, but your feeble resistance makes a pleasant change from the instant capitulation of everyone else. Да? Я такий розумний. Поїхали. Знову гонка? Я взагалі не жалію. Що мені треба зробити? Старт. Що мені треба зробити? Так, стрілки мені показують. Туди, туди, сюди, туди. Дай подумати, алло. Це мене кудись веде. А де моя тачка ділась? А, стоїть. Все окей. Що це таке? А, значить мені треба активувати 3 оцих незрозумілих херні, і тоді активується ця штука, на яку я можу стати, і щоб показати жінці кішки. Жінці кішці. Що це мені дає? Сюди? А, ніфіга собі. Чи як це мені це зробити? Мені просто показало, що тут ішов, типу... Як це сигнал по проводу, і типу мені треба було встигнути, поки він не дійде до кінця, нажати на все підряд. Але я так бачу, що це не так, тому... Ні, та ладно, це ізі. Так, припустимо, я вже 2 відкрив, да? Да. Ну то ізі. І давай до мене швидше. Бетмобіль. І останнє, це, так розумію, треба залетіти в цю трубу. Це ми зараз зробимо. Це було не тяжко. Я б даже сказав, це було супер ізі. Так, вилазь з машини, бляха, давай. Так, це типу літера Е. Якась велика. Типу оце, да? Да. Ти не помреш, ти успокойся. Я правильний ключик вибрав. Тепер зуби почорніли, я бачу. Так а хто хотів би так перевірити, а? Провести точніше ніч. Що мені треба робити? Так, введення в фізику. Значить, мені треба до неї знову приїхати. Погнали. Давай, Едді, поїхали. Швидше. I cannot help but admire the spirit with which you have thrown yourself into a task for which you are woefully under-equipped. I almost feel guilty when I contemplate what's coming, but not so guilty that I'm going to call it off. Head back to the orphanage, detective. Another of my riddle rooms is waiting.
Чи в цього Нігми є така риса. Він, типу, придумує загадки, якісь там челенджі для Бетмена, але вони всі виконувальні. Тобто немає чогось такого, типу, що все, ти його ніколи якби, в житті не виконуєш, то тебе нема шансів. У нього хоча б якась більш-менш чесність. Що не завжди притаманно злодіям, якщо чесно. Але схибленим це, мабуть, більше притаманно. Я просто думаю, що він такі одні найрозумніші. Опа, чувачок. Блін, пристрелив його випадково, ладно. Находка на криші в Брістолі? Ладно, почекайте, я поки цим займаю. Інші плани в мене зараз. Чи можеш ти перемогти такий класний, коротше, розум, як мій? Пише мені Енігма. Чи Енігма. І ту задвижку. Can't fault the entertainment. Eddie just lectured me on the 13 innovations that let him pack this collar with his custom-designed plastic explosive. You must be honored. At being what? Your motivation? Come on, the next puzzle room's waiting. Поїхали. Введення в фізику, давай. До речі, ще десь якась загадка, я не знаю, де мені треба буде розгадати. Тут? Чи не тут? Greetings to my costumed contestants. Your next challenge is simple. Guide an electric charge to its destination. I hope the varying amounts of pressure don't get to you. А, ну це з того введення до фізики? Another one? What's Eddie's problem? Fanatic narcissism, egocentrism, and megalomania, crossed with severe obsessive compulsion. Thanks. Так, а ну це що мені що дає? Так, це ставить трубу тут. А ну пішли далі. The counterweights move further when I step on the pads. You are getting older. Maybe it's time to add a few extra notches to the utility belt. Блять, помовчте, я хочу подумати. Так, окей, це піднімає, а ця мені що дає? Це пішов сигнал. Пішов сигнал, значить. Hey, don't shove. Move over, would you? Так, це ж воно наверх іде. Дібец має звідси зійти. Ну тут від ваги, типу, висоту міняє. Ну да, без типу важче і через це там щось вище, щось нижче. Пішли назад, ставай сюди відразу. І бац також іди сюди. Це було легко. Досить таки. Не знаю, що тут важкого. Congratulations to the dementedly dressed duo. Your key awaits. Oh, but what's this? An electrified floor? А ти шо? Так здивувався, наче ти цього не придумав. You still owe me for Arkham City. Goodness, you figured it out already. Well, meet the second generation of my android allies. I've built a variant specifically tailored to each of your dubious abilities. Нічого собі зрядив мені. Ай, больно. А, цього треба Бетмену вбивати, так? Да? А вилізе наверх. Навіть якщо спущуся за Беса, то воно вімкнеться, ні? А, так. Да. Все окей, вони там помінялись.
line. Так, треба спочатку синіх повирубати. Міняйтесь. Так, а чого ти не контратакуєш, алло? І останній. Що? Забирай свій ключик. I'm glad you solved this riddle. Because it takes you one step closer to the riddle that kills you. Блін, ти мені вже котрий раз ти кажеш, що мене ця загадка має вбити, що ж вони не вбивають. 3 ключики, до речі, осталось. Говорю, в цій серії встигнемо це зробити навіть. Eddie really hates you, doesn't he? He's an ego-driven narcissist who can't let anyone else win. Gee, if only you'd met under different circumstances. His obsession's getting worse. He's going after my allies. Ally. After this, I think we should dial it back to known associate for a while. This was nothing, Dark Knight, nothing. A new trial awaits you, detective, by Divinity Church, and I'm waiting too. Давай, чекай. Де мені вийти? Так, тут ще була якась загадка, ніби, ні? Ти тут понаходив, ще щось понаходив, диви. Зараховуй давай мені, що ти ждеш? Погнали далі. Ще треба було б до Брістоля під'їхати там на цьому. Кажуть, що на криші там щось є, щось на даху. А де Брістоль знаходиться? Порт Адамс. Отісбург. Дрешер, Ракет Хайтс, Китайський квартал. Панеса Студіус, Колдрон. Кінгстон, Гранд... А, ось Брістоль. Ось якраз туди я знаходжусь. Десь на якомусь даху щось відбувається. На якому? So, who's Robin? Does Bruce Wayne have a kid or something? Я ніхрена не бачу. А, трупік висить. Все, зрозумів, давай. Треба все-таки звертати увагу на те, що по радіо кажуть. I feared you would, sir. Давайте сканувати, що в тобі є. Поки що не бачу нічого. А, во. Так, стривай, перезміни спочатку цей шар. I've seen that pattern Тоді of scar скануй. tissue before. It's a bite mark. Analyzing its radius points to a species of Selachomorpha. This particular variety of shark is only found in the waters off the coast of North Gotham. На північному Готемі, значить, вона The victim працює. is fitted with an ocular prosthesis. This specific type of medical-grade acrylic was used only once during a trial 5 years ago. Окей. Гвозді в кісті. Signs of trauma to the upper arm. At some point, titanium screws have been implanted to repair a fractured humerus. Alfred, Це the шурупи, victim's не name is болти, так. Lisa Mendez. She had quite a troubled upbringing, sir. Orphaned aged 9, foster homes, drug abuse. She developed a talent for surfing, hence the shark attack. Tragically, it's also how she lost her boyfriend. She was working for a Christian charity in Tucson, Arizona, when she went missing. Do the details of the disappearance match with the others? They do indeed, sir. Also, your request to cross-reference the parks and playing fields has proved fruitful. I've come across some leasing documentation that appears to have been falsified. Someone is attempting to cover their tracks. Find out anything you can, Alfred. We couldn't have done anything to prevent these deaths, but we can still save others. Отак. Скільки нас там ще? Це виходить ще одна жертва, а потім вже буде фінальний цей убивця. Мабуть, так. Прошу, будемо прислухатися до радіо. Це корисно виявляється навіть. А поки що йдемо на загадку Headed to їхню. Divinity Church. Riddler won't give up, Alfred. His pride won't let him. You'll break his spirit, sir. I've every confidence. Опаньки. Оце я заберу відразу. Просто собі лежить.
І заїжджаємо сюди легесенько, красивесенько. The unexamined life is not worth living, Detective. And I've been wondering why I let you aggravate me so. You're a cheat and a liar. A dressed-up strongman playing with expensive toys. World's greatest detective, ha! And everyone from Gotham to Star City believes it. I cannot abide a fraud detective, a dilettante masquerading amongst his intellectual betters, stealing every last scrap of appreciation, dignity, and respect. Точно так це і є. 100%. Жодного брехливого слова з твоїх уст я не почув щойно. Боже, яке в нього его роздути всього нігми. Ну, лох, звичайний. Лох звичайний, врод моральний. Welcome, detective, to the train I'm going to figuratively and quite possibly literally flush you down. Що треба The goal of this робити? aquatic examination could not be simpler, detective. Lower the water like so. Так, понизити рівень води. It's time for a riddle. Riddle me this, detective. What do bats do when they're at home? Що роблять літучі миші, коли вони вдома? Так. Preserved. А що це мені дає? Так, ну я за це можу зачіплюватись. Що за нотатки? Так, сплеш, бабах. Що мені це дасть? Ну пішли. Well done, detective. I think you're getting the hang of it. Припустимо. Це мені треба кудись якийсь цей. А ну-ка, стоп. Диви, долетів. That's one Batman. The water might be lower, but you're still out of your depth. Тепер треба на двоєчку заїхати. Ой. Ну треба стояти чи ні? Чи воно вже опустилось і все? Добро. Залазь в тачку. You know, detective, if I'd rigged that grapple point to detach, you could be dead in a moment. But where would the satisfaction be in that? You will be your own downfall, detective. I have no doubt. Тепер отак. Ну все одно щось якось легко, слухай. Я знову рівень води спадає. Water is almost as low as Catwoman's chances of freedom. Why don't you celebrate with my friend? Все, ізі. I wanted you to destroy the robots. I did. It's all part of my immaculately constructed master plan. So there. Ну так і зрозуміти, просто геній геніальний. Так я тепер через троєчку не пройду. Треба... Так? Отак нормально, виїжджай наверх. Don't think I haven't been tempted by a cheap trick and a quick death, detective. But no, I will beat you fairly. I will let you test yourself against me and laugh as you fall short. Хорошо, да.
Дуже ти розумний, пан Нігма, Едвард. І так далі і тому подібне, але тобі це не допоможе. Чуть вверх. Поїхали. Нажав. Excellent. You are barely keeping up to the precise degree my equations predict. Careful on your way out. Добре. Буду дуже обережний, не переж... Ясно. You know, the line between perfectly designed riddle and unfair death trap really comes down to user error. Так, типу буква А. Hey, Eddie, can't we play a different game? This one's getting. Це ж. Here's hoping Eddie hasn't started cheating. Що я переміг, я молодець. Да, жива, нормально. And they say black cats are bad luck. Another key. Well done. Of course, you'll lose all 9 lives in an instant should I push this detonator. Ти так не будеш грати. Ти занадто в собі впевнений, чуваче. Another door unlocked. What a surprise. Так, продвинуті смертельні... Як це українською сказати? Це ж не ловушки, це... Пастки, точно. Продвинуті смертельні пастки. Так куди ти вилазиш, що кормити бабай? Їхали. Ай. Трошки розвалив ціну, нічого. Буває і таке. Цікаво, без машини можна звідси вийти чи I ні? have always been the smartest man in the room, detective, forced to endure the suspicions and mockery of those whose meager mental faculties prohibited them from appreciating that fact. And then you appear in Gotham, dressing up your cognitive capabilities marginally superior as they are to that of the average hoodlum in the guise of a crusading hero. And oh, how the people swooned. To the orphanage, hero! It's time to rejoin Catwoman for another trial. Я готовий взагалі на ізі. А твої загадки щолкую, бляха, як горішки. Наче фісташки, знаєте, ось такі вже, тільки нормальні вже відкриті. Так, наступне завдання. То знову ж цей самий. Selena's still trapped at the orphanage. Together we'll get her out. Back up! It's the bat! Try! Казав, їдем, а я вже так протаранив, що влетів в стіну. На тобі, юпта. Too late to join up, my friend. Penguin's always looking for new recruits. Hey, the money's good too. І вже, до речі, дирявий плащ цього Бетмена. Бідулка. Так, ну давай нову загадку, я готовий. It doesn't take much to tame a cat. Make them wear this, and then call the bat. Взагалі не розумію, до чого ця No, загадка. Dark Knight, you're way off the mark. The mark. Навіть ніякого натяку на розгадку немає. Як подивитися, яка загадка зараз активна? Так, тут якісь, коротше, історії, біографія, тут понавідкривав. Вайнтек, 9 очків навиків в мене не є, але мені це зараз не треба. Це на острові Основателів вже так багато всього понаходив. Так, нормально. Це острів Міагані, по-моєму, в мене, да? Чи Блік? Не знаю.
Мабуть, Міагані. Take much to tame a cat. А ось воно, Make да. them wear this, and then call the bat. Хочеш кішку присмирити, що легше може бути. Закрий її задвижку і цю. Зві літучу мишку. І занадто мала. You're back. I said I'd Oh, get yeah, you out but- of here. I know. It's just... nothing. Let's get to the next room, okay? Before my head Так, хто хоче, ти почитаєш. explodes. Давай. Якісь будуть смертельні пастки. Не знаю. Ніби всюди все смертельне, але Hello це має again бути to my якось favorite особливе. comedy double act. I'd just like to say what a novelty it's been constructing riddle chambers for 2 half-wits instead of 1. Why, that's practically a whole wit between you. Dark Knight, when you failed your feline friend and are done mourning over her headless corpse, perhaps we'll do this again with, Robin? Or maybe that prodigal son of yours over in Bloodhaven. Can you get up there? The ceiling? Easy. Так, і що треба робити? Riddle me this. Can a maze still amaze if it doesn't have walls? А можливий. Так, ну і що треба робити? Так, ну припустимо. Detective, I really couldn't be shining more of a light upon the problem. Ну, тоді треба стати. Я то можу стати, але що мені це дасть? Там якась лампочка світиться, до речі. Ну, пішли назад. Ай. Зараз, мені треба сюди стати? Не тут б'є. What a shock. For you, I mean, detective. I was expecting it. Так, тоді в цей 1, 2, 3. I had to disable a security system like this when I robbed Queen Industry. Never mind. Halfway there. Now for a final twist. Twist. Nearly there, Selena. Ай, больно. That hurt, Catwoman. Good. Так, тепер куди Hey, is Бетсу? what stupidity feels like. Бетсу вправо. Oh, Eddie, you're going to feel very, very stupid when I catch up with you. Так. Ті куди йти? Ліво на 1. Не поняв. А, отак. Тепер Бетсу куди йти? Вперед на 1. Done on this side. Я не бачу нічого. Okay, done over here. Congratulations. And now your reward. Robot. Бляха, ну це вже не серйозно. Скільки можна всіх роботів бити? Це якось має мені погіршити моє життя? Be my guest. Давай цього вже разом доб'ємо. Оп, і все. Find the key. Take the key.
just about earned it. Тупі в тебе загадки, якщо чесно. Так, і остається один. Може ми навіть сьогодні встигнемо це зробити? Вже пройшло 35 хвилин, умовно 36. І остається один ключик. Seriously, Eddie, how much longer is this going to take? Well, how clever the pair of you must feel. How smug. Well, I hate to intrude upon this miserable little moment of victory, but I wanted you to be aware you're very unlikely to see one another again. Catwoman, the Batman will fail you, because waiting for him beneath Ranelagh Ferry Terminal is my greatest trial. Зараз побачимо, чи підведу, чи не підведу. Давай мені пройти. Don't let what Riddler said get to you. Eddie is an idiot, but he's an idiot who built a series of underground death traps across the city. And? And I just wanted to say, be safe. This is definitely your mess, and I appreciate you cleaning it up, but just be careful while you do it, okay? Ой-ой-ой, дуже дякую. Я ж буду себе берегти, а кому мені ще берегти? Я в себе один. Тепер дівчат у світі багато, а в мами один такий УРЛ. Да? Да. І куди мені там треба? 1200 метрів. Okay, Riddler. Далеко. Тоді краще полетю. Тут буде швидше набагато. Що в мене цей класний прокачаний крюк, який мене підкидає вверх прямо на 350 мільярдів метрів. Туди, вертушка щось шукає. Що ти світиш? Чи вона просто так літає? Ладно, щось ці репортери поки що для мене нічого цікавого не знайшли. От на острові Міагані збирались погромщики. І тут вічно, бляха, ціла куча. Не безполізні. Так, куди мені? 40 метрів вниз? Так, давай їх швиденько тут порозкидаємо цих гавриків. Що? Відкривай двері, алло. This is it, Dark Knight. We're done. Well, you're done for, at least. I must admit that I'm feeling quite charitable at the moment of my triumph. So I will give you a choice. Rather than carry on towards your humiliation and death, I will simply let you drive away in return for a signed statement testifying towards my superior intelligence and conceding that I have utterly checkmated you. Oh, the cat will remain a hostage, of course. A symbol of your failure. Блять, ну ти... не знаю. Діма, ти дебіл. Я пройду зараз твої останні іспитання, це ж хрінь повна. My, you're actually going to attempt it. Very well. But this is my finest work, detective. My masterpiece, my Nigma Resistance. Давай мені вже робити Let щось. him take that inexplicably life-size children's toy for its final drive. This is it, Dark Knight. Your Tudoberg, your Bay of Pigs, your ultimate defeat. Ось таке. That's it, detective. Drive faster, drive headlong into defeat. Просто херня якась. Behold your doom. Так розумію, що на інших кругах будуть появлятися просто більше цих штук, Impossible! That cannot be! які крутяться. You should have fallen to your death. I calculated the curvature precisely. I've got the equations right here.
Надіюсь, в мене на наступний круг буде більше часу. I don't understand. How are you still alive? Oh, of course. You got lucky, didn't you? Конечно, по-іншому ж ніяк, він тільки може повести. Та фак, блядь. Цей підлетів. Luck! The kindly lifeguard of the idiot. I can hardly Ай! into my equations now, can I? Блін, занадто рано підняв. You've been waltzing with Lady Luck your whole life, detective. But now the music stops. Так. Та йокарний ти бабай, блін. Вже 2 рази помилився, це, до речі, досить багато так. А чому не місія вибралася якась інша? No, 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 no! This isn't right. This isn't possible. This isn't happening. I am the Riddler, and you shall not defeat me! Та, звісно, я не можу тебе виграти. А що я роблю, по-твоєму? Come now, detective. Time waits for no man. And I wait for no Batman. Since you cannot even be counted on to kill yourself, I will do it for you. I'm controlling the mechanisms now. Ну, контролюй механізм, і що толку з них? Make your peace, Dark Knight. This really is it. It has to be. Ай! Це я сам наїхав. Goodbye. Тепер по лівій стороні треба їхати, окей. Що таке, не працює? Та... Блях, ну там занос був дивний дуже. Десь мені вистачить часу. Dark Knight, don't waste my time. It's several times more precious than yours. Їдь! 4 секунди. Встиг. You did it. It's the key. Now you collect the key. Those are the rules, and I have to follow the rules, don't I? I set them after all. Коротше, буква Z. Okay, almost there. Це. Ой, And here не we те go. нажав. Що таке F? That's it. No more. Congratulations, Catwoman. You are now free. Free to take my final exam. To take my final exam. Який це фінальний екзамен? Eddie, I didn't know you'd started cheating. I'm disappointed. Капець. I dissemble. I artfully obfuscate. But I do not cheat. As you and Batman will discover when you attempt my final riddle room. Ладно, що ж, ну в такому випадку що я можу зробити? Ну, виїжджаємо звідси, ще деякі завдання осталось. На жаль, ми ще не звільнили жінку-кішку. Але пройшло до 44 хвилини, вже треба завершувати. Do you have a photographic memory, detective? Because I do. I can summon your sneering features at will. That is when they don't burst unbidden into my brain. I have perfect recall, too. I can remember every time you've hurt me. Sometimes I wake up, Dark Knight, to the feel of your hands around my neck, your carbon fiber-coated fists smashing into my solar plexus. How dare you brutalize me? Me! Your intellectual superior. You're better. Me, Edward Nygma, the Riddler, and the world's greatest everything. You're a thug, detective, a bullying emblem of the arrogant notion that might makes right. Come back to the orphanage, where I will end you and the unjust things you stand for. Якщо ти зробив фінальний екзамен, то ти вже предполагав, що Бетмен все інше зробить. Для чого тоді було мене залякувати? Ти. От лошара. Що так довго їду, алло? Ти мене в вічний ліфт посадив? Чи що? Чи виїхали? Прекрасно. Тоді, що ж,
На цьому можна завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про ці відео друзям і до нових зустрічей. Catch me if I